Ой, у Львові на горбочку стоїть церква на видочку. Коло церкви ростуть квіти, сидять старі, ходять діти. Ой, що то ми за гаївка, що під церквою стоїть дівка. Як вона не хоче йти гуляти, то не йде додому спати. На всю околицю з-під церкви лунають гучні пісні. Гаївки, а чи ви знали, що це таке? Якщо ні, то дивіться уважно мій сюжет. А я нагадую, мене звати Катруся Палій. Привіт! Великдень – найбільше християнське свято. З ним пов'язано багато традицій, значна частина яких супроводжується обрядовими піснями, зокрема гаївками. Та виникли вони ще в далекі язичницькі часи. Ніхто не знає точно, з якої нагоди водили гаївки. Але добре відомо, що наші предки святкували прихід весни. Колись люди вірили, що в день воскресіння природи зустрічається Гай-Бог і богиня Гая у священних гаях понад річками, де стояли зображення ідолів, яким поклонялися наші предки. Молодь співала гаївки. Багато дослідників стверджують, що назва «гаївка» походить від слова «гай». При багатьох співах дівчата, тримаючись за руки, танцюють так званий «кривий танець». Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо. І це виглядає так, ніби дівчата поміж деревами блукають. З прийняттям на Русі християнства язичницький обряд поклоніння весні поступово перейшов у традицію великодніх свят. Після тривалого посту веселять всіх довкола. Зазвичай люди збираються на церковному подвір'ї, дзвонять дзвони, хлопці стріляють з самопалів та разом з дівчатами йдуть танцювати гаївки. Гаївок є дуже багато. Для дітей, для старших, окремо для хлопців, окремо для дівчат. Є й навіть такі, де молодики і молодиці обирають собі пару. Частина гаївок має сільськогосподарську тематику, де прославляють добрий врожай і соковиті плоди. У деяких піснях згадують звірят – зозулю, зайця та інших. Велика кількість гаївок присвячена темі кохання. А ще є гаївки, в яких відображені історичні події. Скасування панщини, національно-визвольна боротьба тощо. Однією з найвідоміших гаївок є «Ой, вийтися огірочки». Під час її виконання хлопці та дівчата утворюють два кола. Одне більше – та всередині нього менше. В центрі малого кола стає двоє діток – жучки, які в процесі співу танцюють та показують емоції відповідно до слів гаївки, а хлопці і дівчата за руки рухаються по колу. І ще цікавий факт. Записувати гаївки почали в 19 столітті. І вперше увагу на них звернули не українські діячі, а чеський письменник Карл Запп та польський історик Станіслав Шнюр-Папловський. Вперше були надруковані в збірнику Якова Головацького. Сьогодні в багатьох куточках України відбувається відродження стародавніх традицій, зокрема великодніх гаївок. Ці свята пробуджують інтерес до народної творчості, сприяють відродженню оригінальних пісень та оживляють нашу багату історію. Великодні гаївки – це невід'ємна частина святкування перемоги весни над зимою та життя над смертю. Обов'язково відвідайте такі забави. Обіцяю, вам сподобається. А з вами була Катруся Палій. Веселих свят! Христос воскрес!